Від ріки тумани народились, і клубочаться, повзуть. Вся долина білим дивом вкрилась, а тумани рушили у путь. Розлились, і все в них потонуло, ніби в білім-білім молодці. Спати сонечко давно вже гайнуло, і давно поснули горобці. Тихий вечір землю обіймає, картопляний дух стоїть в дворі. Всіх осінній холод пробирає, зорі засвітилися в гаю.